Потужний вітер, густий сніг та ожеледиця. Негода наробила лиха на заході країни. Знеструмлено майже 400 населених пунктів. Стихія зачепила кілька центральних регіонів – Полтавщину, Київщину та Вінниччину. Найбільше дісталося Івано-Франківській і Чернівецькій областям. Дивіться самі. В Івано-Франківській області через негоду постраждав 8-річний хлопчик. Це сталося у селі Текуче. На дитину впало дерево, котре росло прямісінько на подвір'ї. Хлопчину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. У нього численні переломи кісток тазу та травматичний шок. Батьки змогли розпиляти той стовбур, бо він був надзвичайно важкий, непідйомний, і витягнути з нього дитину. Доправили в центральну районну лікарню. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування в спеціалізованій дитячій лікарні. Хлопчик зараз вже стабільний по всіх показниках. Сильний вітер повністю знеструмив 14 населених пунктів області, ще 28 частково. Зламане гілля пошкодило кілька автомобілів, а в гірських районах випав сніг. Подекуди його покрив сягає 10 сантиметрів, на перевалах працюють грейдери. Засніжило і на Львівщині. На трасі Київ-Чоп неподалік міста Сколи через сніг на дорозі одразу стало слизько. Проїжджу частину комунальники посипають соляною сумішю. Поліція просить водіїв бути обережними, дотримуватися безпечної дистанції та не перевищувати дозволеної швидкості руху. А от у Львові негода встигла наробити лихе. Сильний вітер, швидкість якого подекуди сягала 35 метрів за годину, повалив півдесятка дерев. Пошкоджено припарковані поруч автомобілі. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. У Чернівецькій області сильний вітер ламав гілля та викорчовував дерева. На вулиці Садовій дерево впало на автомобіль таксі. Машина понівечена, водій дістав травми. Очевидці розповіли, 40-річного чоловіка швидка відвезла в реанімацію. Та пізніше виявилося, що травми несерйозні, його оглянули та відпустили додому. Скарги були на головний біль в місцях забої, біль в грудному відділі хребта. Був ясен свідомості. При огляді патології з боку нервової системи черепних нервів не виявлено. Станом на сьогоднішній ранок лише в Чернівцях без електропостачання залишалось одразу кілька районів, в основному це приватний сектор. Уламками гілок пошкоджено світлофори, на кількох будівлях вітер позносив покрівлі. Чотири покрівлі сильно пошкоджені, маса таких дрібних пошкоджень, дуже багато обломано гілля по місту, сміття розкидано, відповідно, зараз комунальники прибирають. Проблема така теж серйозна – це з освітленням. Через ураганний вітер в місцевому аеропорту не зміг приземлитися літак в Чернівці. Пасажири змушені були повертатися до столиці. Тим часом синоптики прогнозують – вітряна погода поступово принесе з собою мокрий сніг та хуртовини. В гірських районах існує загроза утворення селей. Ольга Паламарюк, Галина Якушко, Ігор Ріга, Юрій Голубін, Казінові Автонас, новини телеканал «Інтер».